хотів би звернутися до наших громадян, особливо тих, хто мешкає в Миколаївській, Одеській, Запорізькій, уже Харківській, Полтавській областях. Про велике прохання, без нагальної потреби не виїжджайте своїми власними автомобілями зі своїх домівок. Особливо, якщо вони у вас не мають зимової гуми. Хочу вам довести до відома громадськості, що за сьогоднішню тільки ніч було із снігових заметів у названих областях рятувальниками врятовано 2700 транспортних засобів. Доправлено до пунктів обігріву 5 тисяч наших громадян. Людської загибелі не допущено. Але це титанічний труд. Заздалегідь наша гідрометеослужба попереджала. Ми проводили також брифінг і утримували людей не виїжджати у дорогу у цей час. Дуже великі снігові осадки і відповідним чином дуже велика робота проводиться на сьогоднішній день. Тому прохання, поки що циклон не вийшов з території нашої держави, утриматись від таких поїздок.